Лікарі Центру екстреної медичної допомоги Львівщини вирішили відкласти початок італійського страйку. Таке рішення ухвалили вчора ввечері на спільній зустрічі з представниками Департаменту охорони здоров'я Львівщини Андрієм Васьком. Крім того, на вимогу працівників відсторонити з посади керівницю Львівської станції екстреної меддопомоги Наталію Поважук із 14-річним стажем. Для цього зібрали 800 підписів, проте в клініці для неї підберуть іншу посаду – не керівну. А вже від час наступної сесії Львівської обласної ради спробують вирішити фінансові питання працівників екстреної допомоги. Зараз зарплата медиків становить від 4 до 8,5 тисяч гривень. Андрій Васько повідомив, що лікарям планують доплачувати 3,5 тисячі, фельдшерам – 3, а водіям – 2,5 тисячі гривень відповідно. Відбулася зустріч з першим заступником начальника департаменту охорони здоров'я Львівської області Васько А.Р., ВО генерального директора центру Пилипцем Яде, на якій обговорювались наші вимоги. Спершу розмова зайшла в глухий кут, оскільки всі матеріальні питання зможуть бути вирішені тільки на засіданні обласної ради 12 березня цього року. Просили призупинити італійський страйк. Враховуючи вкрай напружену ситуацію в колективі, адміністрацією центру прийнято рішення щодо зміни керівника Львівської станції ЕМД. Відповідні юридичні дії виконано. Наталії Йосипівні буде запропоновано іншу посаду в центрі, яка відповідає її професійному рівню і не пов'язана з оперативним керівництвом Львівської станції. Ми вдячні керівнику Львівської станції за багаторічну сумлінну працю.